Увечері у Тростянецьку районну лікарню, що на Вінниччині, надійшов критичний пацієнт. Обгорілий чоловік ледве дихав. Тіло вкрите глибокими опіками. Попри всі зусилля медиків, уранці його серце зупинилося. Лікарі кажуть, шансів бідолаха не мав, бо вогонь уразив органи дихання. Поступив у реанімаційне відділення у важкому стані з діагнозом. Опік, термічний опік полум'я голови, шиї, верхніх кінцівок, туловища, верхніх дихальних шляхів 2-3 ступеня загальною площею біля 60%. Загадковою смертю зацікавилася поліція. Правоохоронці почали з'ясовувати, де ж загиблий міг дістати таких страшних опіків. Було дуже схоже, що чоловіка навмисно підпалили. 52-річний Василь Захаренко жив у селі Олександрівці разом із двома доньками та дружиною. Вдова розповіла копам, що її чоловік підпалив себе сам. Дана подія відбулася в ході сімейної побутової сварки, а саме ревнощів чоловіка до дружини. От тільки односельці в цю версію не вірять. Які там ревнощі, на кого там ревнувати? Вона, Господи, молода така, ходить, ото, як бомжиха. Двоє діток, одне від нього, одне Бог знає. У селі розповідають, загиблий працював механізатором у сусідньому селі. Був роботящим, але зловживав спиртним. Того вечора дружина начебто не дала Василеві випити. Так і посварилися. Після сварки із дружиною Василь зайшов у кімнату, схопив пляшку із бензином і вилив собі на голову, а потім запалив сірник. Чоловік спалахнув миттєво, немов той смолоскип. Рятувати самогубцю кинулися рідні і навіть сусіди. Облив і запалив, вони його одіялами, покривалами, там тушили. Він спалив вже собі трахею. Сюди гортанці все. А ось і будинок, де відбувалося це страхіття. Родичі одразу примчали сюди рятувати Василя. Мати прибіла до мене, каже, батьки, де, бо хаті щось горить. Тут взяв, тут ковір, на себе полтора ковір і підпалює, так, давай. Добре, що вдома хоч не було дітей, і вони не побачили, як живцем горів їхній батько. Від такого видовища, зізнається Владислав, навіть дорослим стало зле. Я за ноги витягнув його на порог сюди і почав вливати водою. Зіна підніс почала пилити, я зверх. Спасали сусіди так само. У поліції за процедурою відкрили провадження за фактом умисного вбивства. Копи мають перевірити, чи бува чоловіка не підпалив хтось навмисно. Якщо ж слова родичів підтвердять висновки експертиз, справу закриють.